12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Верховна Рада призначила нового очільника МВС. Ним став Денис Монастирський. Він змінив на цій посаді Арсена Авакова, який очолював відомство із 2014 і 13 липня цього року, подав у відставку. Також сьогодні в парламенті була година запитань до уряду. Звітував прем'єр Денис Шмигаль, але про все по порядку. Тетяна Наконечна розповість, вона з нами наживо. Тетяно, вітаю тебе, тобі слово. Настя, добрий день. Так, дійсно, відбулося це голосування зовсім нещодавно, буквально хвилин зо 20 тому, і ми маємо нового міністра внутрішніх справ. Ним став Денис Монастирський, депутат від «Слуги народу», а до цього він очолював комітет із правоохоронної діяльності. За Монастирського проголосував 271 народний депутат. До походу в політику він працював в університеті, викладав, має кандидатський ступінь, а також працював юристом у приватних компаніях. Одразу після того, як стало відомо, що він претендент на цю посаду і що він, власне, погодився на пропозицію президента очолити МВС, Монастирський сказав тоді журналістам, що це було найскладніше рішення у його житті. Під час виступу перед депутатами в залі новий міністр окреслив свої пріоритети. Серед них – боротьба із криміналітетом, зі злодіями в законі так званими, розбудова системи автофіксації на дорогах, щоб скоротити кількість смертельних аварій, і реформа поліції. Зазначу, що особливо гострих запитань до Монастирського не було. Лише Ірина Геращенко уточнила про резонансні справи, щодо яких у суспільства є запитання до МВС. Зокрема, справа Шеремета. І ось тут Монастирський відповів дуже коротко. Пропоную послухати. По резонансним провадженням, зокрема, по справі Шеремету, зараз справа знаходиться в суді. Давайте дочекаємось цих результатів. І після цього вже будуть зроблені необхідні висновки щодо роботи і якості правоохоронної системи. Призначенням нового міністра внутрішніх справ виступив прем'єр Денис Шмигаль. Він прозвітував про роботу уряду за півроку. Нагадав, що із липня пенсіонерам старшим за 75 років будуть доплачувати по 400 гривень до пенсії, а військовим пенсіонерам по 2 тисячі гривень, оскільки їх не торкнулася індексація. Щодо боротьби із пандемією, то тут Шмигаль зазначив, що киснем у лікарнях забезпечення на сьогодні 95% ліжок. Хоча тут заради справедливості слід зазначити, що і хворих у нас суттєво поменшало. На початку пандемії, якщо пам'ятаємо, із киснем у наших медзакладах була зовсім біда. Останнім часом зросли темпи вакцинації, слід зазначити. Щотижня щеплюють близько 500 000 українців. До кінця липня до України надійде ще 8 мільйонів доз вакцин. І нині Кабмін та Міністерство закордонних справ працюють над розширенням дії так званого ковідного сертифіката, щоб його визнало якомога більше держав. Ну і слід готуватися до нової хвилі пандемії, зазначив очільник уряду. Окрім того, торкнувся прем'єр і земельної реформи. І з 1 липня, як відомо, запрацював ринок землі, але очікувано, що люди не поспішають продавати свою землю. На сьогодні, ось за цих два тижні, поки що маємо трошки більше 700 таких угод. Давайте послухаємо пряму мову. Мінімальна ціна, по якій можна виставляти землю на продаж, це ціна нормативно-грошової оцінки. По кожній області вона відрізняється, але в середньому це близько 1 000 000 доларів за гектар. В дійсності ми отримали потужний драйвер розвитку економіки, і наша мета, щоб цей інструмент розвитку став максимально дієвим і відповідав інтересам українців. Сказати, що на сьогодні Верховна Рада своє завдання мінімум виконала. П'ятниця – це останній робочий день. Далі депутати вже підуть на канікули, розпочнуть свою роботу з осені. А сьогодні новий очільник МВС Денис Монастирський дасть розгорнуту прес-конференцію для журналістів. І вже за її результатами я детальніше розповім про нього і це проголосування в парламенті у наступних випусках «Фактів». Настя. Дякую, Тетяно. Тетяна Наконечна, наш кореспондент із Верховної Ради. 4-річну дитину, яка отримала проникаюче поранення грудної клітини під час вибуху на вулиці у Кам'янці-Подільському, прооперували. Її стан стабільний. Ще двоє дорослих потерпілих залишаються в лікарні. Трьох людей після надання допомоги відпустили додому. Трагедія сталася вчора ввечері. За словами очевидців, чоловік, який сидів за столиком біля одного з магазинів, кинув предмет, схожий на гранату. Він летів у бік магазину, але розірвався на вулиці. Постраждало шестеро людей, серед яких дитина. 60-річна
17-річного чоловіка на підпитку, який це скоїв, затримали на місці. В нього незначні поранення. Є інформація, що раніше його вже притягували до відповідальності за тяжкі злочини. На передовій цього тижня особливо гаряче. Напередодні зафіксували 8 ворожих атак. Поранені 5 наших захисників. Вони в лікарні. Російські окупанти гатять із забороненої Мінськом зброї. Напередодні обстріляли підконтрольне Україні селище Нью-Йорк, колишнє Новгородське. Пошкоджено майно людей, дах будинку та гаража, повибивало шибки на вікнах. Військові кажуть, останніми днями окупанти почали активно застосовувати протитанкові ракетні комплекси. Один з таких працював і на підступах до Попасної. Дроти, за допомогою яких російські найманці наводять ці ракети, і досі можна побачити на позиціях. Хотіли попасти. І не попали? Не попали. Слава Богу, десь об травичку зачепило, і воно пішло вже не в ціль. 113-й калібр, то небезпечно. Осколки розлітаються? Осколки, може, вибухова хвиля, контузія. 40 метрів правої смуги траси Київ-Одеса пішло у прірву. Сталося все вчора ввечері на ділянці біля села Троїцьке Подільського району. Аварійна ділянка шляху, що веде до Одеси, перекрита. Рух на місці регулюють поліцейські. Працюють 10 машин, які розбирають завали. Інженери намагаються укріпити трасу за допомогою насипів сухого ґрунту. Причиною суву називають тривалі зливи. Автомобільна дорога капітально не відремонтована. Водовідведення, яке не справлялося вже з існуючими опадами, відбулося намокання ґрунту, яке й дало сув. Проїзд на трасі Київ-Чоп, де вчора зійшли селові потоки, повністю відновлений. Нагадаю, напередодні, надвечір, Львівщину накрила потужна злива. У гірських районах випав град розміром із перепелине яйце, а з гір у селі Коростів почали сходити селі. Потоки води із камінням та деревами заблокували трасу Київ-Чоп. Півсотні метрів дороги були непроїзними. Кілька годин поліцейські регулювали рух ближче до ночі. Проїзд вдалося забезпечити. Сьогодні в регіоні також очікують сильні пориви вітру та зливи із грозами. "81 загиблий, понад 1300 зниклих безвісти. Німеччина переживає лихо, яке називають повінню століття. Пошуково-рятувальна операція триває, жертв більшає. Жителів постраждалих районів евакуюють. Велика вода позмивала все на своєму шляху. Потерпає від повені і Бельгія. Тут 11 загиблих. Оксана Лотоцька докладніше. Раптова і жахлива катастрофа. Європа оцінює масштаби лиха, завданого повінню, що охопила кілька країн після рясних злив. Найгірша ситуація в Німеччині. У постраждалих районах всюди вода, бруд та уламки будівель. «Он там був будинок. Більше я його не бачу. Там нема нічого. І там два будинки зникли. Вони розвалилися миттєво. Не встигла і оком змигнути». З огляду на погоду, я сказав би, що ми не в порядку. Особливо, якщо подивитись на бруд, який повсюди в наших домівках. Міст розвалився, вода розлилася, будинки позмивало. Таке лихо, як Друга світова війна. Десятки загиблих і сотні вважаються зниклими безвісти, і цифри ще продовжують рости. Німці називають нинішню повінь потопом століття. Вода зруйнувала або пошкодила багато будинків, обвалила кілька мостів, позносила авто та повикорчовувала дерева. Понад 200 тисяч осель без електрики. Рятувальники вивозять людей із затоплених помешкань. Люди рятуються від повені на верхніх поверхах і навіть на дахах. Всю ніч мої родичі провели на горі, у цілковитій темряві, бо немає електрики. Телефони не працюють. З вечора ми намагалися зв'язатися з ними, і це виявилося дуже складно. Напередодні в регіоні побував десант чиновників від уряду. Влада обіцяє постраждалим негайну допомогу. «Масштаби наслідків дійсно аномальні. У нас доволі часто бувають повені, але такого, як зараз, ніколи не було». 12 людей загинули через повінь у Бельгії. По всій провінції Лімбург оголосили евакуацію. Багато пошкоджених будівель небезпечні для проживання. Десятки людей можуть опинитися просто неба. «Ми жили тут із сестрою, але зараз нам сказали, що наш будинок може розвалитися, і ми маємо виїхати». Одразу після рясних злив кілька місцевих річок вийшло з берегів, і рівень води продовжує підніматися. Оксана Лотоцька, факти ICTV.
Потужний торнадо пронісся поблизу канадського міста Торонто. Постраждали 8 людей. З травмами їх доправили у лікарню. Ураганний вихор частково зруйнував десятки будинків. Потрощені автівки. В деяких районах відключили газ і воду через пошкодження мереж. Рятувальники кажуть, диво, що після такого потужного стихійного лиха ніхто не загинув. Тепер допомагають жителям розбирати завали. В цьому регіоні торнадо трапляються вкрай рідко. Врятувати людей в автотрощі, звільнити заручників чи ліквідувати аварію за участю автоцистерни із аміаком. На Рівненщині відбулися масштабні навчання силовиків. Саме за такими легендами відпрацьовували свої вміння 300 рятувальників, поліцейських та нацгвардійців. Залучили надсучасну техніку та авіацію. Головним завданням було навчитися діяти спільно в надзвичайних ситуаціях. Репортаж Катерини Курбанової. Ніби за сценарієм голівудського екшену, силовики МВС провели масштабні навчання поблизу Рівного. За легендою, приватний літак з 3 пасажирами на борту впав та загорівся. Дістатися до місця авіатрощі можна лише з повітря, тому десантують парашутистів-рятувальників. Стан одного з постраждалих тяжкий, його забирає санавіація. Швидкість доставки до кваліфікованої медичної допомоги рятує життя. Загасити пожежу на АЗС, яка сталася внаслідок ДТП, і запобігти вибуху, а також приборкати полум'я, яке охопило автоцистерну з аміаком, що перекинулася на переїзді. Ще одне завдання, з яким оперативно та без людських жертв мають впоратися надзвичайники. Найперше, ми рятуємо людей. Перше, ми всі сили і засоби вводимо на рятування людей, а потім на гасіння пожежі. Бо основне – це рятувати людей. А так штурмом спецпризначенці звільняють заручників, яких терористи захопили у готелі. Забезпечували прикриття силових груп, які виконували штурм будівлі. Для підготовлених людей тут нема нічого важкого. Головне завдання, аби усі служби діяли злагоджено та послідовно. Авіація, вона користується своїми правилами, наземні сили, вони діють по своїй тактиці, а це скоординувати так, щоб це було безпечно і ефективно, було занадто складно, але ми з цим завданням справилися. У навчаннях задіяно понад 300 силовиків, майже 100 одиниць спецтехніки та 5 новеньких гелікоптерів. Технічне оснащення таких підрозділів у пріоритеті, адже вони допомагають оперативно ліквідовувати наслідки катастроф та рятувати людське життя. Такі навчання провели вже в 3 областях. Вишкіл силовиків продовжить восени. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Сьогодні почали діяти нові норми закону про мови. Віднині всі концерти, шоу-програми, фільми та екскурсії мають проводитися українською. Це також стосується оголошень, афіш, буклетів та інших інформаційних матеріалів про культурно-мистецькі заходи. Фільми, створені іноземною мовою, мають бути дубльовані або озвучені українською. А видавництва повинні видавати державною мовою не менш як половину книг. Це стосується і книгарень, що не менше 50% видань на полицях мають бути українською. І сьогодні в Україні стартувала реєстрація для складання іспиту на рівень володіння державною мовою. Віднині його мають скласти всі, хто претендує на посади в органах влади, в тому числі і місцевого самоврядування. Також іноземці, які хочуть отримати українське громадянство. Екзамени стартують із 19 липня. За результатами видається державний сертифікат, який діє безстроково. Українці відзначають день прийняття декларації про державний суверенітет. Вона є одним із найважливіших документів в історії державності України. Декларація стала основою для майбутньої конституції. Із нагоди 31-ї річниці ухвалення декларації голова Верховної Ради Дмитро Разумков звернувся до українців. Він наголосив, значення суверенітету сьогодні ми відчуваємо особливо гостро, адже понад 7 років змушені захищати його від зазіхань ворога. На Сумщині майже півроку не можуть покарати місцевого депутата. За даними слідства, Валерій Партала побив представника громадського формування. Зі струсом мозку і забиттями той 2 тижні провів у лікарні. Все сталося ще в лютому у приміщенні Тростянецької міської ради. Депутат не міг потрапити на закриту сесію і проривався туди буквально з боєм. Є свідки, записи камер, висновки медиків та досі немає відповідальності. Чи доб'ється врешті потерпілий покарання своєму кривднику, розбиралася наша Тетяна Доцяк. Оце він вдарив, так? Да, а тут я втратив свідомість вже. Туди я в оці стулки впав.
Того дня на початку лютого Володимир Негода разом з колегами, представниками громадського формування «Січ», охороняли порядок перед сесією в Тростянці. Перевіряли маски і посвідчення. Через карантин в міській раді наказали пропускати не всіх. Ми тоді попросили, що всі доповідачі по цьому питанню знаходяться в коридорі. По одному ми їх запрошуємо на сесійний зал, а в залі знаходяться виключно депутати. Валерію Парталі – це депутат з району і заступник голови Охтирської райради – це не сподобалося. І він силою почав прориватися до сесійної зали, згадують охоронці громадського порядку. Протягом 5 хвилин Парталу намагалися вгамувати. Навіть застосували сльозогінний балончик. Я хотів його попросити предоставити посвідчення. Навіть я ще й рота не відкрив, коли двома руками мені удар сюди в груди, і я відлітаю в сторону туди. Більш за всіх постраждав Володимир Негода. Зі струсом мозку і численними забиттями пролежав в лікарні 2 тижні. Переймається, поліція відкрила кримінальне провадження. Однак минуло майже півроку, а його кривдник так і не поніс покарання. Другі дивляться, що тому нічого не було і мені не буде. Валерій Партала не раз порушував громадський порядок, кажуть в Тростянці. А у 2019-му у Харкові він за кермом авто не пропустив пішохода. Перепалка переросла в бійку, постраждав поліцейський, твердять в прокуратурі. За це він також не поніс покарання. Він не бере слухавку мобільного телефону, не з'являється за повістками. І наразі вирішується питання щодо законних методів його приводу. Та в Тростянці закривати очі на злочини не збираються. Написали купу скарг. І врешті днями Парталі оголосили підозру в хуліганстві. Збиралися до органів досудового слідства докази, проводились експертизи, було відтворення подій і так далі. І так це було обумовлено тривалість досудового слідства. Партало обіцяє в суді не переховуватися, нікуди не тікати і взагалі, каже, не винуватий. Нікого не бив, слідство називає упередженим і вже добивається у суді відсторонення слідчого. Не я вдавався до бійки, а охорона. Жодним чином будь-яка охорона не може фізично застосовувати вплив на депутатів районної ради, які мають бажання прийти до залу. Суд ухвалює рішення про особисте зобов'язання підозрюваного. В Тростянці раді, що справа зрушила з місця, однак не заспокоюється, доки кривдник не понесе справедливого покарання. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». В Україні за добу зафіксовано 737 нових хворих на ковід. Це на понад 100 більше, ніж вчора. Одужали 616 людей, 17 випадків, на жаль, летальні. Найбільше хворих зареєстровано в Києві, Одеській, Донецькій, Полтавській та Київській областях. Тим часом Україна змінила вимоги до зберігання вакцини Pfizer. МОЗ отримав нові рекомендації виробника, за якими нерозведену вакцину після розморозки замість 5 днів можна зберігати протягом місяця при температурі плюс 2, плюс 8. ЄС офіційно зняв в'їзні ковідні обмеження для українців. Напередодні Рада Євросоюзу внесла нашу країну до зеленого списку. Втім, остаточно вирішувати, пускати українців чи ні, кожна країна буде самостійно. ВОЗ закликала держави до кінця вересня вакцинувати щонайменше 10-ту частину населення. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив, проти невакцинованих запровадять обмеження. Вони не зможуть користуватися громадським транспортом і відвідувати ресторани. У Франції черги охочих зробити щеплення. Макрон заявив, у разі погіршення ситуації вакцинацію зроблять примусовою. Обмежують можливості невакцинованих і в Росії, де щодня новий рекорд смертності. Минулої доби, за оновленими даними, 799 жертв недуги. В країні триває сезон відпусток. У Сочі експеримент без ковідні пляжі. На них пускають із довідкою про вакцинацію або негативним ПЛР-тестом. Ну, так як дуже багато болеючих по країні і в місті, що в Москві, що в Сочі, краще прийти на безпечний пляж і відпочити в безпечному місці. Змії атакують лише на Львівщині. За останні 2 тижні плазуни покусали із 10 людей. Днями медики врятували 13-річну дівчинку. Її змія вкусила за ногу. Зараз життю дитини нічого не загрожує. В Україні живе 11 видів змій, 3 з них отруйні. Як розпізнати небезпечного плазуна та що робити, якщо вас вкусили, розкажуть наші журналісти. Із сильною слабкістю та набряком гомілки у цю лікарню привезли 13-річну дівчинку. Вона з родиною збирала в лісі суницю і натрапила на змію, яка вкусила її за ногу. Братик був нижче, вона повернулася за ним і в той момент її вкусила.
Дівчинка досі у реанімації, та її стан стабільний. У цієї дівчинки в нас спостерігаємо досить такий масивний набряк, масивне поширення. Зараз вже є регресія, тому що вона вже від вихідних в нас. І відповідно зараз вона вже йде на покращення, тобто по місцевій терапії. Проте зміїнну сироватку дитині не вводили. В Україні її нема вже понад рік. І за сучасними вітчизняними протоколами, кажуть лікарі, антидот у таких випадках вже не використовують. 2 роки назад, коли сиворотки були проблеми, був розроблений протокол, який не відрізняється від міністерських протоколів лікування укусів змій без використання сиворотки. Всі дотримуються цих протоколів. Найголовніше – вчасно та правильно надати домедичну допомогу, адже отрута гадюки небезпечна. Укус болючий. Укус характерний, має 2 цятки, тобто змія має 2 отруєних зуби. Після чого за якийсь час наростають симптоми місцеві. Місцевого запалення, набряку, почервоніння. І цей набряк, почервоніння повзе вверх там по кінцівці, як правило, якщо це кінцівка. Побільшало плазунів і на Прикарпатті. Місцеві кажуть, що вони дедалі частіше наближаються до домівок. Це пов'язано з тим, що трошки екологія в нас порушена, руйнуються їхні місця існування, вирубуються ліса і так далі. І таким чином там кормова база також знищується. Тобто мишовидні гризуни теж ближче йдуть до оселі. В Україні живуть 11 видів змій. Серед них 3 – гадюка звичайна, степова та нікольського – отруйні. Зовні їх можна відрізнити від вужів. У гадюки голова, тут бачите, яка вона така, клін невеликий, у гадюки вона ширша, трикутна така ширша. Ну і по спині, по хребту йде така змійка хвиляста, темніша змійка, чим сам колір змії. Змії, які живуть в Україні, зазвичай першими не нападають, але в разі загрози захищаються. Якщо трапилось так, що вас кусила змія, то народні методи – відсмоктати отруту або розрізати місце укусу – не працюють. Навпаки, можна занести інфекцію. По-перше, зробити обробку при наявності антисептика і наложити пов'язочку, не тугу. Панікувати ні в якому разі не треба, тому що це прискорює кровообіг і це теж може впливати на подальший стан. І обов'язково при наявності яких-либо прикрас, які можуть зашкодити при набряку кінцівки, це треба обов'язково зняти. Через теплі зими змій побільшало, а через літню спеку та дощі вони стали агресивнішими. Тож, відпочиваючи на природі, варто ходити протарованими стежками, уважно дивитись під ноги і водити перед собою палицею, щоби відлякати плазунів у траві. Мирослава Прокопюк, Ірина Тимчишин, Володимир Ролюк та Олександр Макушак. Факти ICTV. Мальва – рекордсменка. Розквітла на подвір'ї однієї з 2-поверхівок Сміли на Черкащині. Квітка витяглася аж на 3,5 метри. Місцеві кажуть, сприяли травневі дощі. Нині мальва гордо красується над рослинами прибудинкової клумби. Жителі подали заявку у Книгу рекордів України, щоб їхню квітку визнали найвищою в країні. Була 30, а це вже 345. Зафіксували? Є. Вирубали мальву. Ну, це наче дика якась така рослина. От. І я завжди казала, та ні, це символ України. І я її залишила в цьому році. І вона, бачите, віддячила. Екологічність в моді. В Україні з'являється все більше кафе та ресторанів, де роблять ставку на еко. Приміром, самі вирощують овочі для кухні, не використовують одноразовий посуд, не пакують у поліетилен. А в Дніпрі, якщо принесете в одне кафе торбу пластикових пляшок, безкоштовно пригощають кавою. Цікаво, що це задає тренд. Відвідувачі почали переймати традиції улюблених закладів і вже по каву приходять зі своїм горнятком. Про відповідальний бізнес, який не хоче, аби наша планета потопала в смітті, Христина Величанська розповість. У дерев'яних ящиках та залізних бочках достигають овочі та прянощі. Тут у нас перчик, капуста, кукурудза, кабачки, тут позаду мене виноград, а там, наприклад, у нас кінза. Міні-город уже кілька років поспіль облаштовує на даху львівська мережа ресторанів. Шеф-кухарі замовляють, що посіяти, садівники вирощують і передають городину на кухню. Це є просто нормальний процес, коли ми розуміємо, що ми можемо виростити щось самостійно. Ми розуміємо, яке походження того продукту, звідки воно, як, і скористатися цим.
Це не лише зручно, а й екологічно. Продукти не потрібно транспортувати. А усі харчові відходи компостують і використовують як добриво. Ми їх скидаємо сюди, і отут внизу вже можна побачити ґрунт, який ми потім даємо грядки, отут, в яких потім ростуть рослини. А це уже перший в Україні Zero Waste простір. Авторки ідеї відкрили у Києві кафе-крамничку із екотоварами. Багаторазові чашки для кави або чаю, також обирають часто мішечки для шопінгу. Ще у нас є вощені серветки, в які можна загортати бутерброд і використовувати як харчову плівку. Кафе унікальне, бо працює за принципом нуль відходів. Аби уникнути додаткового упакування, фермерські продукти купують у дерев'яних або паперових ящиках. І завдяки цьому... Щоденно ми не використовуємо порядка 50 пластикових пакетів. Клієнтам продають овочі та фрукти у паперових торбинках. Дуже естетично, красиво і удобно. Легко переробити, тому що він закомпостується з органічним мусором і стане частиною природи. Немає тут нічого одноразового. Натомість керамічний посуд увесь різний, бо вінтажний. Покупаю на різних барахолках, або там друзі дають бабушкине придане. І вже складно уявити, що ці красиві сервізи могли б опинитись на смітнику. За принципом свідомого споживання облаштована і тераса. Замість парасольки від сонця захищає дерево. Ви бачите, що немає спеціальних каркасів і таких додаткових прибудов. Ми винесли столики, вони доволі мобільні. Якщо в нас буде 5% неліквідних відходів, в цілому із тим, що потенційно продукують там інші кафе чи інші простори, це практично нічого. А це уже Дніпро. Власники тутешньої кав'ярні вирішили пригощати горнятком кави усіх, хто принесе їм сміття з пластику. Для містян це... Дуже добра ініціатива. Питання екології для України дуже актуальне. Тому що, на жаль, сортування сміття в нашій країні ще не дуже розвито. Для підприємиці – можливість допомогти притулку для тварин. Власниця каже, за кілька місяців експерименту назбирали 60 кілограмів сировини. Кошти, вилучені після переробки, спрямували на благодійність. І на цьому не зупинились. У закладі повністю відмовились від пластику. Трубочки бумажні, кришечки, отакий бамбук, або крафт, стаканчики бамбук, стаканчики для лимонада із кукурузного крахмала. І навіть у нас є бібліотека чашек. Ви можете прийти зі своєю чашкою, оставити її тут, отримати скидку на кофе і не використовувати пластик. Підприємці переконані, такими маленькими кроками вони змінюють не лише власний бізнес. Екосвідомості вчаться і їхні клієнти. Христина Величанська, Мирослав Прокопюк, Єгор Махло, «Факти», ICTV. Милі та зворушливі у зоопарку американського міста Брукфілда поповнення троє дитинчат кенгуру. Цікаво, що їхні мами самі народилися в цьому звіринці всього рік тому, але одна з них покинула малечу і тепер маленькою самичкою на ім'я Вітні опікуються наглядачі. Коли вона трохи зміцніє та не залежатиме від пляшечки з молоком, її повернуть до мами та інших кенгуру. Експерти нагадують, точну дату появи кенгурят визначити складно, адже вони народжуються дуже маленькими розміром із джмеля і важать менше грама, а потім проводять цілі місяці у сумці в матері. Наразі це усі факти. Далі спорт з В'ячеславом Цимбалюком. Не пропустіть. Ну а більше новин у випуску о 15:45. На все добре.